Везення гуманітарної допомоги нині моніторять через спеціальну електронну систему обліку гуманітарної допомоги, і її кількість, запевняють у Мінсоцполітики, не зменшилося. Утричі зросло число офіційно зареєстрованих організацій, які приймають вантажі в Україні від іноземних партнерів. З якими складнощами стикнулися волонтери за новими умовами електронної системи? І чи є охочі нажитися на гуманітарній допомозі? Все з'ясовувала Христина Гашенко. Ті, хто хоче допомагати, ну, треба інколи трохи головою об стінку побитися, ну, не страшно. Волонтер Руслан Боровський намагається вкотре внести дані про гуманітарну допомогу від партнерів зі США в електронну систему обліку. Тут потрібне терпіння. Вів турнікети, та вів 1089 штук. Все добре, вів тут дату, от дуже важливо, дата початку інвентаризації, її вів, нажимаю ОК, тут щоб зберегло. Мені каже, введіть дату початку інвентаризації. Тобто бувають такі, ну, просто технічні якісь баги. А трапляється, що вже заповнена декларація з повною інформацією про надходження та розподіл товару зникає з системи, як у київської волонтерки Анастасії Савченко. Я намагалася сама, для мене трошки виникли такі питання, завантажити декларацію, але до кінця не розібралася. У мене вона не підтягнулася. Крім знання технічних тонкощів, щоб заповнити такі звіти, потрібен час, а його волонтерам зазвичай бракує. Щоб зробити звітність за грудень, мені довелося провести, не відходячи від комп'ютера, 3 дні. Тобто якась ділянка роботи провисала. Тут я нічого не робила, не могла робити ні приймати вантажі, ні домовлятися про нові. Доводиться відмовлятися від десятків тонн різних гуманітарних вантажів за кордоном, розповідає Анастасія Савченко. Вона цього разу отримала з Латвії тільки найнеобхідніше. Із Латвії ми отримуємо тепловізори, дрони, прилади нічного бачення. Ось уже також цієї партії, що заїхало перше, вже буде їхати хлопцям на передову. Це 16 позицій, і оформити документи на них простіше, ніж на сотні. Якщо я отримувала раніше вантаж, це був і одяг, і все, але тут, ну, і воно їхало його багато, їхало фурами, то, наприклад, у звіті, ну, це все його описати, порахувати кількість, це все, і надати звіт, ну, це досить кропітка робота. Ну, його дуже багато. У нас в штабі тільки двоє. Без електронної системи, лише за старим паперовим зразком працює волонтерка Оксана Жилич. Жінка щотижня із Німеччини від українських біженців перевозить до Львова необхідну допомогу військовим. Ми на кордоні беремо, звичайно, паперову декларацію, нам дають, ми пишемо перелік, пишемо вагу, ну, так, як вимагає цього декларування. А вже в Україні отримані товари вносить в базу даних керівник волонтерського фонду. Проте після 1 квітня цього варіанту не буде. Усі працюватимуть з новою електронною системою. У Мінсоцполітики зазначають, у перші 2 місяці роботи системи кількість увезеної гуманітарної допомоги не зменшилася. І в реєстрі втричі побільшало організацій, які приймають вантажі в Україні. Також у системі бачать і тих, хто намагався переправити гуманітарні товари, ймовірно, не для волонтерської допомоги. Ми бачимо, як безліч фізичних осіб або фізичних осіб підприємців або комерційних структур на кшталт товариств з обмеженою відповідальністю мали на меті, наприклад, ну, не розуміючи, як легально працює ввезення гуманітарної допомоги, сформувати ту саму декларацію, що ймовірно може свідчити про те, що, наприклад, ті ж самі особи раніше використовували паперову декларацію для ввезення гуманітарної допомоги, але не для цілей гуманітарної. Скільки разів гуманітарну допомогу намагалися ввозити нелегально? Такі дані Мінсоцполітики оприлюднить вже в березні. Тоді прозвітує, куди волонтери розподілили найбільше іноземних товарів. Христина Гашенко, Єлизавета Яковлева, Юрій Голубінка та Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.